Є люди, які перепрацювали вже 50-45 років, десь приблизно з цього періоду, да? Вони пройшли не одну атестацію. То мені здається, що для них обов'язкової сертифікації не повинно бути. Але підвищення зарплати теж повинно бути. Тому що так, як ми проходимо атестацію, це, господи, прости, ми це все прекрасно знаємо. Скільки відкритих уроків треба дати, скільки написати і так далі, і так далі. Це ціла низка. Ви почитаєте положення, що вчитель повинен зробити на вищу категорію. Це чуть ли не кандидатська наука повинна бути написана. Це одне. Друге, що моє доповнення, обов'язково записати, що програми, які впроваджуються в школі, повинні бути опробовані і мати результативність. І тоді ми маємо спитати результат вчителя. У нас 23 роки, що ми тільки не викладаємо, які ми предмети тільки не викладаємо. Хтось там десь якусь програму придумав, бац, в школу, зміни перебулися і все. Чому у 6 класі з математики дитина має вчити теорію неймовірності? Я її вчила в 10 класі, і я вчила її в університеті. Чому у 6? А це оглядово. Що це за тема оглядово? Це який ідіот цю програму складав? Тобто програми повинні бути, в нас повинні бути експериментальні школи. Того я хотіла би, щоб ви це донесли президенту. Мали бути і в сільській місцевості, і звичайна середня школа, і якийсь колегіум, чи ліцей, чи ще чого-небудь. Туди придумав розумну програму, і туди. Дала результативність, впроваджуємо, не дала, знімаємо. Так само підручники. Чому в нас 6-7 підручників? Ми що, така багата країна? У нас має бути 2 підручника. Один підручник для загальноосвітньої школи, один підручник для поглибленого вивчення. Все. Причому не повинно бути такого, що там щось є таке в підручнику, чого нема в програмі, або немає такого, чого є в програмі. Щоб ми не диктували і так далі. Я взагалі-то, в мене немає такого поняття, щоб я по підручнику йшла на уроці. Але елементи я витягую. І в мене буває дуже прикро, коли я даю їм записувати. Це втрата часу.